Футболістів з Ірянських Балкан познайомили з новим головним тренером Денисом Колчиним. Президент клубу Радослав Златов зробив це під час тренування команди на полях футбольного комплексу «Отрада». Саме в Одесі «Балкани» проведуть друге коло другої ліги, тому що поле стадіону імені Бориса Трапанця в «Зорі» не відповідає жодним вимогам. Допомагати Колчину буде Анатолій Опр, який останні кілька років провів у «Балканах» в якості майже незмінного гравця основи. Ніяких космічних завдань перед оновленим тренерським штабом керівництво клубу не ставить. Головне – зберегти команду попри фінансові проблеми. У нас задача что? Сейчас сформировать под руководством нового тренера, в принципе, команду полноценную до весны. И потом, само собой, выйти на второй круг с того места, где мы находимся. Это не наше место, нам там быть не положено, мы должны быть вверху. Честно говоря, в принципе, задач на выход на следующий год в первую лигу не ставится абсолютно, даже там не теоретически, практически очень сложно, невозможно. У нас есть задача за сезон 2021, 2022 стать на ноги, создать боеспособный коллектив, потянуть свою базу, нашу основную базу. Після 10 зіграних матчів «Балкани» посідають 10-те місце серед 13 команд. В активі «Зорянців» 2 перемоги, 1 нічия і 7 поразок.